вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні говоримо про передачу, призначення і виплати житлових субсидій від соціального захисту населення до Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Саме про це, про всі нюанси нам розкаже очільниця профільного управління Вікторія Поляковська. Вітаю. Вітаю, доброго дня. Власне, розкажіть, як відбувається передача всіх субсидій у Пенсійний фонд? Чи це в паперові справи переносяться в архів, чи як? Чи це в електронній формі? Ну, цікаво. На сьогодні передача справ відбувається в паперовій формі. Спільно із Департаментом соціального захисту населення на робочих нарадах прийнято заходів, вжито заходів для того, щоб організувати якісно цю роботу. Починаючи з січня місяця, ми вже прийняли понад 28 тисяч справ субсидій та понад 24 тисячі справ пільг. Це діючі, в першу чергу, це справи діючі. В залежності від можливості зберігання цих справ на території приміщень Пенсійного фонду, у нас вже передані справи Ужгородського департаменту соціального захисту, відділення соціального захисту, Берегівського, Хустського, і наразі потрошечку кожного передаємо. Так що ця робота продовжується, і по постанові 1041 має бути завершена до 1 квітня 2023 року. Власне, зараз куди людям треба йти, аби оформити субсидію? Цей порядок і механізм суттєво не змінився. Тобто, як і раніше, люди можуть звернутися через уповноважених осіб селищних, сільських, міських, територіальних громад. Це в першу чергу. Вони також можуть звернутися через пенсійні сервісні центри, які діють на території нашої області. У нас таких сервісних центрів 13. Також вони можуть звернутися за допомогою електронних веб-порталу Пенсійного фонду за застосунку дія. І так само вони можуть звернутися, подати заяву на призначення субсидії поштою. Власне, у дії це досить нова функція, коли вона запрацювала, і там є, можливо, якісь нюанси, зверніть увагу. На сьогодні не так часто люди користуються цією, вона нова, вона порівняно нова, цей застосунок, не так, ця можливість порівняно нова в застосунку дія, і на сьогодні не так багато таких звернень. Звертати увагу, в принципі, треба на правильність зазначених своїх даних, але так як ми розуміємо, що в дії підтягуються всі індивідуальні дані по конкретній особі, то якби помилок немає, не повинно виникати. Власне, а закарпатці активні в якому напрямку? Більше приходять фізично у відділення, чи в ЦНАПи, чи куди? Це цікавий момент, тому що закарпатці, відчувши новинку, те, що Пенсійний фонд вже приймає такі заяви, має можливість приймати такі заяви, то починаючи з 1 грудня, як було передбачено постановою, більшість закарпатців зверталося, як і раніше, через соцгромади, так, через СНАПи в тому числі, але багато звернень було і через сервісні центри Пенсійного фонду. Тобто люди почали користуватися можливістю звернення безпосередньо до Пенсійного фонду. Навіть ті громадяни, які і попередньо були вже отримували субсидії через соціальний захист, вони так само, ну, можливо, перевіряти себе хотіла, або перевірити правильність призначеної в органах соціального захисту субсидій. Тобто повторно зверталися в Пенсійний фонд. У нас вже наразі є такі звернення, і є звернення щодо перевірки саме правильності розрахунку того чи іншого виду субсидій чи пільги. Як би ви окреслили процес передачі? Це болісно, це складно, є якісь нюанси, труднощі, проблеми, чи все проходить легко? Найбільша проблема при передачі справ – це приміщення, де їх зберігати. Тому що постановою передбачено передача справ, субсидій та пільг за 5 років. Це досить великий масив. Проводяться роботи щодо знаходження приміщень. І це не є настільки болісним, це витрата часу, людських ресурсів, тому що треба приділити увагу кожній справі, щоб була вона на місці, перевірити всі дані по справі. І це як зі сторони соціального захисту витрата чи трата часу і зусиль певних, так і пенсійно. Це не є настільки болісним, скільки поточна робота, яку треба виконати на вимогу постанови Кабінету міністрів. Є якісь типові чи такі найпоширеніші порушення при оформленні справ, які, ну, вам доведеться переробляти і тратити на це час свій?
Типових порушень при передачі, що поки що ми не фіксуємо, є. Ми ознайомлюємося, це новинка для нас, ми ознайомлюємося. Ви знаєте, що Пенсійний фонд вже давно працює щодо оцифрування пенсійних справ, так? Тобто передбачається і попередньо обумовлювалася можливість проведення в електронні ресурси, так? Переведення цих справ так само і на електронний рівень. Тобто, щоб спростити як можливість роботи, як можливість перегляду всіх документів, щоб не витрачати ресурси на папір. Так? Тобто передбачається на майбутнє, розробляється можливість переведення в електронний варіант цих справ. Можу сказати, що по пенсійним справам це досить великі зусилля були докладені, але воно набагато спрощує і економить час при призначенні і в подальшому відповідно при призначенні субсидії це зекономить час. І є можливість переглядати і порівнювати документи, от як ви в Дії можете побачити свої документи, так само і в електронних справах ми можемо побачити ті чи інші документи. І вже, до речі, по тим зверненням, які у нас були за призначенням субсидій та пільг, починаючи з 1 грудня, досить цікаво, у соцзахисті такого варіанту не було. Розроблено програмне забезпечення таким чином, що на етапі призначення ви бачите кожен документ, який людина подала для цієї призначення цієї субсидії. Тобто ми можемо порівняти інформацію із документом, який людина надала. Тобто ви отримали архів справ в паперовій формі і зараз будете оцифровувати кожну справу поступово? Я не говорю, що зараз будемо оцифровувати. Я говорю про те, що розробляється механізм і питання, щоб оцифровувати ці справи. Тому що ви маєте розуміти, йде мова про те, що у нас призначення субсидій буде екстериторіально. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що будь-який громадянин, заява будь-якого громадянина Закарпатської області, який подав заяву на призначення субсидій, може попасти в опрацювання у будь-яку точку нашої країни. Пенсійний фонд будь-яку точку нашої країни. Тобто ці документи уже на сьогодні, починаючи з 1 грудня, можна сказати, оцифровуються. Тобто є електронна паперова справа одержувача субсидій. Починаючи з 1 грудня, ми вже ці документи бачимо, але наразі, оскільки йде тестування, тестування, оскільки йде опрацювання програмного продукта в межах області, то ми напрацьовуємо, так? Ми напрацьовуємо деталі, помилки опрацьовуємо, які виникають, технічні, які виникають. На сьогодні вже опрацьовано понад 1500 субсидій. Опрацьовано, призначено, тобто і оцифровані, так звані вони оцифровані. Ми вже бачимо електронні документи цих надавачів, цих заявників. А скільки загалом у нас субсидіантів в Закарпатті? На сьогодні у нас нараховано понад 36 тисяч субсидій і 14 тисяч пільг. Нагадайте, які документи потрібно, аби отримати субсидію? На сьогодні достатньо подати заяву та декларацію. Однак я би хотіла звернути увагу, що заявник має право додати будь-який документ, що стосується призначення субсидій та пільг. Тобто це починаючи від паспорта, ідентифікаційного коду. Якщо це є орендне приміщення, то це може бути договір оренди. Якщо це внутрішньопереміщена особа, то довідку внутрішньопереміщеної особи. Якщо є квитанції, які впливають на розрахунок, людина має право подати такі документи. Ми не можемо відмовити прийняті таких документів. Ці документи так само оцифровуються, скануються і відпрацьовуються. Але достатньо заяви і декларації. Дивіться, зараз уже опалювальний сезон, можна сказати, в розпалі. Людина до початку не скористалася, а зараз, можливо, ситуація в житті помінялася. Чи може зараз претендувати на отримання державної допомоги? В першу чергу ми маємо розуміти, що будь-який вид чи допомоги, чи пенсії, чи субсидій в тому числі, є певні терміни призначення. Тобто, якщо людина не встигла подати заяву до опалювального сезону,
то вона, призначаючи, подаючи заяву в процесі під час опалювального сезону, то її пенсія, субсидія призначається з першого числа місяця, в якому вона звернулася, і до закінчення опалювального сезону. Тобто, якщо людина звернулася у січні, а ми розуміємо, що опалювальний сезон у нас почався 15 жовтня, то відповідно призначення буде її до 30 квітня, але тільки з 1 січня. Якщо інша така ситуація, моделюємо у людей, доходи були одні, зараз помінялося життя, доходи зменшилися. Чи може подати якусь заяву, чи просити перерахувати субсидію? Цей механізм чітко визначений. Тобто, якщо ми говоримо про те, що субсидія призначається на весь опалювальний сезон, тобто людина звернулася вчасно, доходи беруться за перший, другий квартал. Це чітко визначено. Якщо людина звертається на призначення субсидії на неопалювальний сезон, береться третій, четвертий квартал. Тобто, ми маємо розуміти, в залежності від того, від дати подання заяви на призначення субсидії, визначається чітко, який період враховується для визначення середньомісячного доходу. Тобто цей вже дохід буде врахований вже при наступному субсидії. Зрозуміло. Якщо людина має понад нормові квадратні метри, житлову площу, чи може вона претендувати на субсидію? Відповідно до пункту 11 постанови 848, якою ми керуємося при призначенні субсидій, право на понаднормову площу житла мають непрацездатні, непрацюючі особи, які проживають самі. До них також належать пенсіонери, які отримують пенсію за віком в зв'язку з втратою годувальника або по інвалідності, а також ті, які досягли пенсійного віку і отримують пенсію за вислугу років. Також громадяни, які отримують державну соціальну допомогу особам, як особи, які не мають права на пенсію. Також мають право люди, які одержують державну соціальну допомогу з інвалідністю, з дитинства. І також ще мають право громадяни, які отримують тимчасову державну соціальну допомогу непрацюючим, які досягли загального пенсійного віку, але не набули права на пенсійну виплату. Ми маємо розуміти, щоб скористатися правом на призначення житлової субсидії на понаднормову площу житла, потрібно зазначити свою належність до однієї з категорій осіб, для того, щоб можна було тоді врахувати той чи інший дохід. Ще є нюанси, дуже часто люди питають з тим, хто зареєстрований у домогосподарстві і претендують на отримання субсидії. Наприклад, людина може проживати, а зареєстрована в іншому місці. Чи враховуються її доходи? І навпаки, зареєстрована в іншому місці, а проживає тут. Тут роз'ясніть нам. Перш за все, ми маємо говорити про те, що якщо члени сім'ї, дохід для призначення субсидії враховується дохід громадянам, які зареєстровані за цією адресою. Це в першу чергу. Якщо особи, які не зареєстровані за цією адресою, але фактично проживають, то вони мають надати документи відповідні, підтверджуючи цей факт. Тобто це може бути акт обстеження. Є інша сторона, що можуть бути громадяни, які зареєстровані, але не проживають. В таких випадках так само органами місцевого самоврядування укладається акт, який підтверджує те, що та особа, до прикладу, навчається на стаціонарі десь в іншому місці. Тобто підтверджується те, що хоч вона і зареєстрована, але фактично не проживає. І відповідно доходи ми не враховуємо. Чи претендує людина, яка має у власності автомобіль, на субсидію? Право на призначення субсидії має особа, яка має транспорт віком понад 5 років, або декілька транспортів віком понад 15 років. Тобто тільки в такому випадку може розглядатися право на призначення субсидії. Тобто, якщо новенький автомобіль до 5 років, не призначається. Зрозуміло. Як щодо квартир, так само. Людина може, наприклад, жила десь в гарячих точках, продала там квартиру і купила тут. Може вона претендувати на субсидію чи ні? У разі купівлі квартири чи після продажу іншої квартири будинку чи будинку субсидію можуть призначити протягом 6 місяців, але за умови, що таке житло – єдине житлове приміщення у власності цієї особи.
Тобто, якщо воно єдине, якщо так. Додатково є, значить субсидія вже не буде призначатися. Як щодо виплат? Зараз міжнародні організації підтримують наших внутрішньо переміщених осіб. Чи впливає це на отримання субсидії? Так, влітку велися мови про те, що такі виплати будуть враховуватися в дохід, в середньомісячний дохід, але на сьогодні такої норми немає. Відповідно, ці виплати, які наші громадяни отримали від міжнародних організацій, не враховуються при середньомісячному розрахунку середньомісячного доходу. І поговоримо трошки про особливості нашого регіону. Здебільшого люди отримують субсидію на пічне опалення, на газове чи на електричне. В нашому регіоні, так, звісно, є і райони, які не мають газопостачання. На сьогодні пенсійним фондом призначено з 1 грудня, призначено 272, розглянуто, то призначено 272 субсидії таким громадянам на пічне опалення. Це не багато. Не так багато, але ми враховуємо і те, що це розглядається. Треба сказати про те, що такі заяви подаються протягом року. Ця виплата проводиться такої субсидії один раз на рік. І людина може звернутися у будь-який місяць протягом цього року для призначення такої субсидії. А електричне опалення, воно зараз домінує, чи все ж таки газ? Ну, не можу так сказати, порівняти, тому що, в принципі, ви знаєте, що особливість нашого регіону є те, що у нас самостійне опалення, у нас, на відміну від України, центральної України, у нас централізоване, досить малий відсоток централізованого опалення, і люди, переважна більшість – це газове опалення, газопостачання, так, але є і в нас і субсидії призначені і на електро. Тобто не можу сказати, що перевага на одному чи іншому, воно в межах половина на газ, половина на електрику. Чи є можливість у вас порівняти статистику субсидіантів з минулий рік і на цей? Порівняти, на жаль, статистику я зараз такої не маю. Можу сказати, що субсидії залежать від середньомісячного доходу, це в першу чергу. І так само ми розуміємо ситуацію, яка склалася в країні. Субсидіантів порівняно, ми ще не маємо аналогічного періоду, тому що ми тільки почали призначати з 1 грудня. Але можу сказати, що субсидій було 36 тисяч, наприклад, діючих субсидій, те, що за даними, статистичними даними, які нам надав Департамент соціального захисту. А на сьогодні, до прикладу, ми нарахували за січень, нарахували понад 24 тисячі субсидій, провели нарахування. Тобто це менше, але прийняти причину зараз немає можливості ще. Нема аналогічного періоду, щоб сказати, до прикладу, що в січні минулого року була така сама кількість діючих субсидій. І з чим пов'язано, теж поки що не зрозуміло. Отож, які головні нововведення в призначенні субсидій цього року? Нововведень немає. На сьогодні у нас нормативна база не змінилася. Тобто у нас тільки зміна передачі, це, що відбулося, передача функцій по постанові 1041 від 16 вересня минулого року. Зараз здійснюється напрацювання, здійснюється в органах пенсійного фонду, проводиться автоматичний обмін з усіма сервісами, з усіма реєстрами. Тобто напрацьовується новий технологічний процес для спрощення, прискорення розгляду цих звернень. Сподіваємося, що ми будемо дотримуватися, як кажуть, основних правил і термінів, які передбачені постановами при призначенні субсидій. І сподіваємося, що для наших громадян стане полегшенням звернення за призначенням субсидій і, відповідно, і отримання. Фактично нічого не змінилося для отримувачів. Змінився тільки орган, яким цим опікується. А все інше для людей буде невідчутно. Власне, на цій ноті і завершимо. Що би ви побажали людям, закарпатцям і внутрішньопереміщеним особам, щоб спростити і вам роботу, і їм?
На сьогодні я би побажала в першу чергу все-таки знайти можливість, бажання користуватися електронними ресурсами, які надають нам можливості для звернення. Це спростить необхідність подання заяви через територіальні громади чи через сервісні центри. Тобто не треба буде ні стояти в чергах, ні, як кажуть, якісь додаткові документи витребувати і шукати. Що ж, дякуємо вам за вашу роботу. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю. Все буде Україна».